Кліп на пісню «Надія є» вирішили записати вокалісти Кропивницького спільно з курсантами льотної академії. Цей проект у нас виникла ідея зняти, коли в такий скрутний, тяжкий для країни час нам потрібно було підтримати, якби «Надія є», це свого роду вказівник, що не все втрачено і ми переможемо, ми йдемо далі і надіємося, розвиваємося. До виконання хіта онлайн долучились і випускники вишу. Чимало з них через війну опинилися за кордоном, тож свої музичні партії записували і надсилали окремо. Цей проєкт у нас, скажімо так, зароджувався як всеукраїнський, але навіть не але, а дуже гарно він склався як міжнародний, тому що мої випускники, випускники оркестру льотної академії зараз знаходяться і в Польщі, і в США, вони вирішили приєднатися до нас. Так? Наш, скажімо так, проєкт присвячений українським пісням, українським виконавцям, які направлені на підтримку нашого народу і нашої армії. Перед записом відеокліпу – традиційне розспівування. Серед учасників проєкту і підопічні вокальної тренерки Мар'яни Козунак. Кавер-пісню гурту Madheads «Надія є» розучували на заняттях з вокальної терапії. Ми записуємо кліп для того, щоб показати, що наші люди є по всьому світу, що ми об'єднуємося і що в нас є надія і віра в нашу перемогу. Кліп від музикантів Кропивницького з'явиться в мережі за місяць. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.